пам'ятні місця, які безпосередньо пов'язані з ім'ям нашого великого гетьмана. Тому для висновлення цієї теми я хочу запросити людину, яка володіє цією інформацією, є відділ охорони пам'яток історії та культури Хмельницької області, який збирає інформацію, аналізує. І до слова я хочу запросити начальника саме цього відділу Ярослава Анатолійовича Михайловського. Доброго дня всім. Звісно, Сергій Миколаєвич дуже гарно розповів і, враховуючи оці всі події, які були ним описані, є закономірним, що наша область почала систематично увічнювати пам'ять гетьмана Богдана Хмельницького через встановлення різноманітних пам'ятників та інших меморіальних речей. Сам Богдан, він народився в 1595 році, за деякими даними, в 96-му про нього взагалі дуже мало відомо. Імовірно, у Чигирині, але є ще інші версії. І похований у Суботові теж Чигиринського району Черкаської області. Походив він із дрібної української шляхти, є за версією із тагербу Сирокомля, але теж це дуже важко довести, це просто одне із припущень наукових. Навчався у Львівській єзуїтській колегії, але як він сам казав, що єзуїтам не вдалося докопатися до самих нетрів його душі, і він не перейшов у католицтво, а залишився вірним батьківській вірі. Крім української, польської та російської, він також знав латинську, турецьку, татарську мову. Турецьку і татарську він вивчив, перебуваючи в полоні після битви 1620 року, коли він із своїм батьком брав участь у поході Жолкевського на Молдавію. Ця битва була під Церорою. Там його батько Михайло загинув, а Богдан потрапив у полон і фактично 2 роки перебував у отрабстві. Теж є 2 версії, чи він працював на галерії, чи був привод генералів. І саме там він вивчив дві цих мови, які йому сталися у нагоді вже під час визвольної війни при проведенні переговорів з татарами. Також він мав ґрунтовні знання з історії, географії, юриспруденції та інших наук. І через те, що він був дуже шанованою особою при дворі польського короля, він об'їздив багато європейських країн. І з юнацтва він був обізнаний відповідно з військовою справою, тому що його батько та Михайло Хмельницький був на службі у коронного гетьмана Станіслава Жолкевського, а потім у його зятя Яна Даниловича. От. І вже в 1637 році він обіймав посаду військового писаря, а з 38 по 46 рік Чигиринського сотника. І от в січні 54-го року на ознаменування 300-річчя воз'єднання України з Росією і відзначаючи великі заслуги видатного державного діяча і полководця Богдана Хмельницького перед українським та російським народом, як зазначалося у резолюції президії Верховної Ради Української РСР, місто було перейменовано з Проскурова на Хмельницький. І з цього приводу, відповідно, на підприємствах, установах і школах відбулися мітинги, збори та свята пісні і танцю. Вже в 1955 році на привокзальній площі міста Хмельницького було встановлено пам'ятник Богдану Хмельницькому, виготовлений Київським художньо-виробничним об'єднанням художніх. Це була авторська робота колективу, скульптор Вронський та архітектори Сидоренко та
Щетичинський. Він являє собою залізобетонну скульптуру Богдана з гетьманською булавою висотою 3,5 метра, встановленою на цегляному постаменті з бетону оцементованому і висотою 4 метри. Цей пам'ятник взято на державний облік, його охоронний номер 23, рішенням виконавчого комітету Хмельницької обласної ради депутатів трудящих за номером 84 від 25 березня 71 року. Вже в 68 році в селищі міського типу Білогір'я по вулиці Залізничній 11 встановлено пам'ятник Богдану Хмельницькому, який був виготовлений львівською кераміко-скульптурною фабрикою. Він встановлений на цегляному цементованому постаменті та на цегляній цементованій мармуровою крихтою цокольній площадці. Він являє собою залізобетонне погруддя висотою 1 метр 20 сантиметрів. Цей пам'ятник взято на державний облік охоронним номером 42 рішенням виконавчого комітету Хмельницької обласної ради депутатів трудящих номер 66 від 11 березня 72 року. У 2010 році відповідно рішенню консультативної ради з питань охорони культурної спадщини у Хмельницькій області на прохання Білогірської селищної ради пам'ятник було перенесено від контори колишнього колгоспу імені Богдана Хмельницького в центр селища до будинку кінотеатру по вулиці Шевченка, 46. В 67-му році в селі Залісті Дунаєвецького району біля контори колгоспу імені Богдана Хмельницького, це тепер сільськогосподарське підприємство, встановлено пам'ятник Богдану Хмельницькому, виготовлений Чернівецькою художньо-виробничою майстернею. Він являє собою залізобетонне погруддя висотою 1,3 метра, встановленому на цегляному цементованому постаменті. Пам'ятник теж взято на державний облік під охоронним номером 490 рішенням виконавчого комітету Хмельницької обласної ради народних депутатів за номером 331 від 19 січня 1983 року. Також в центрі села Драчі Староконстантинівського району в 69-му році встановлено пам'ятник Богдану Хмельницькому, виготовлений львівською і кераміко-скульптурною фабрикою. Він являє собою залізобетонне погруддя Богдана Хмельницького та висотою 1,5 метра, встановленому на цементованому постаменті з цегли висотою 2,8 метра. І на той час колгосп цей я носив ім'я Богдана Хмельницького. І в 93-му році на вулиці Гагаріна, 7, в обласному центрі встановлено пам'ятник Богдану Хмельницькому, виготовлений Київським художньо-виробничим об'єднанням «Художник» на замовлення виробничого відділу міського управління житлово-комунального господарства. А роботи по благоустрою території та навколо пам'ятника здійснення ремонтно-будівельним управлінням по земельному будівництву, благоустрою та санітарній очистці, будівельно-монтажним управлінням та ремонтно-будівельним підприємством «Базис». Авторський колектив цього пам'ятника – це скульптор Валентина Назарович Борисенко та народний художник, архітектор Микола Лукич Копил. Пам'ятник цей собою являє скульптурну композицію сидячого на коні Богдана Хмельницького розміром на 8,5 на 8,5 метрів на постаменті з бетону, обкладеному гранітними блоками та на цокольній площадці. Ліворуч на постаменті гранітна плита з інформаційним написом, споруджено на честь 500-річчя міста Хмельницького, скульптор Борисенко В.Н., архітектор Копил М.Л.
Одним із перших по області наказом Міністерства культури і туризму України від 13 липня 2009 року пам'ятник також занесений до Державного реєстру нерухомих пам'яток України під охоронним номером. І ім'я Богдана Хмельницького і його імені, вірніше, також названі вулиці в містах Хмельницький, Ізяслав, Славу та селищах міського типу Білогір'я, Летичів і Теофіпів. На вулицях Богдана Хмельницького в селах Кушнирівська, Слобідка та Чернява Волочиського району, селі Крупець Славутського району, селі Монастирок Ярмолинецького району розташовані пам'ятні знаки на честь воїнів-односельчан. А в селищі міського типу Сатанів Городоцького району пам'ятник Герою Радянського Союзу Макарова та братська могила воїнів і пам'ятний знак на честь воїнів-односельчан. У селі Шпичинці Хмельницького району братська могила радянських воїнів, а у селі Циковачо-Миревецького району братська могила радянських воїнів та пам'ятний знак на честь воїнів-односельчан. Тобто ми можемо вважати, що і ім'я цього та легендарного українського гетьмана та полководця наша область ще шанує гідно, і надалі будемо робити. Дякую. Дякую. Шановні колеги,